Це поля Інституту експертизи сортів рослин, що в Плотичі. Установа моніторить стан перезимівлі культур. Результати моніторингу повідомляють у департамент агропромислового розвитку. Тут вирощують понад 460 сортів озимих, розповів директор інституту Іван Дудник. Ми вже проводили два експрес-тести на відрощування озимих, як вони перезимовують. Перезимівля проходить добре. Практично випадання рослин озимих культур зафіксовано не було. Хоча, якщо так говорити, осінь складна була, тому що за серпень місяць випало лише 45 міліметрів опадів, за вересень місяць 90% опадів випало, в жовтні місяці випало лише 2 міліметри, це 2%, і за листопад місяць випало 18% міліметрів опадів. Але вологозапаси були достатні для того, щоб нормально проходив період вегетації. Агроном Володимир Мокрицький показує озимий ячмінь. Каже, рослина зараз в хорошому стані. Як бачимо, зараз він знаходиться у фазі кущення. Товщина снігового покрову десь сягає від 4 до 6 сантиметрів. Промерзання ґрунту десь є до 3 сантиметри, більше нема, тому що температурний режим такий був, що ґрунт нас не промерз глибоко. За словами Івана Дудника, цьогорічні погодні умови для посівів сприятливі. Як зимуватиме рослина, залежить також від того, який вміст вуглеводів вона має. Згідно з дослідженнями, прогнозують добрий врожай, каже Іван Дудник. По даних результатів лабораторії, вміст вуглеводів в рослинах складає 28-31%. Це норма, яка забезпечує стабільну, хорошу перезимівлю рослин. Максимальна температура 16-18 градусів. Це температура, яка не могла десь вплинути на перезимівлю. Тому що, щоб рослина випала, то така температура повинна бути на вузлі кущіння. А температура на вузлі кущіння була в межах 8-9 градусів. А тут росте озимий ріпак. Коли немає багато снігу, то температура повітря 16-18 градусів морозу занизька для цієї культури, каже Іван Дудник. Незважаючи на це, ріпак росте добре. Бачимо по стану розвитку ріпаку. Він пішов у зиму у фазі 8 листочків з добре розвинутою розеткою, що також дає можливість йому нормально перезимувати і на слідуючий рік одержати хороші результати. Начальниця відділу рослинництва обласного департаменту агропромислового розвитку Надія Воскресенська розповідає, в господарствах області посіяли озимі зернові на площі майже 217 тисяч гектарів та озимий ріпак на площі 64,5 тисяч гектарів. За її словами, більшість посівів на сьогодні в доброму стані. В доброму стані посіви знаходяться на 67% площі. 36% задовільнимо і 2,4% посіяних площ слабкі і зрічені. Озимий ріпак знаходиться в доброму стані на 70% площ посіяних. В задовільному стані 18,1% і слабкі і зрічені 1,9%. Торік в області зібрали понад 3 мільйони тонн зернових і понад 700 тисяч олійних культур, каже Надія Воскресенська. За її словами, площа посівів була майже такою ж, як цьогоріч. Соломія Струс, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина.